Через протестні настрої в країні чиновники в регіонах дозволяють собі свавілля. У Дніпродзержинську газовики продовжують вибивати із людей борги колекторськими методами. Певно думають, що журналістам зараз не до місцевих проблем. У місті цілі під'їзді просто відрізають від газу. Люди сидять без гарячої води та їсти не можуть собі приготувати. Але око медійників повсюди. Платиш за користування газом, але харчуєшся запареними кашами та макаронами. У Дніпродзержинську мешканці багатоповерхівки стали заручниками жорстких методів вибивання боргів. Якщо в під'їзді хтось не платить за блакитне паливо, страждають усі. Після проведення ремонтних робіт перевірена герметичність газопроводу. Падіння давлення вище норми. Власники квартир скаржаться, газовики працюють як колектори. Мешканці 10 квартир отримали папірці від комунальників про розгерметизацію. Втім, не зрозуміли, як можна було знайти витік газу у якійсь з квартир, не заходячи всередину. Нікого не було і взагалі ніхто не приходив навіть. Утім, людям неофіційно сказали, мешканці 3 квартир під'їзду мають заборгованість. Поки її не погасять, газу не буде. Замість того, аби звернутися до прокуратури зі скаргою на такі колекторські методи роботи, більшість розрахувалася з боргами. Та газу й досі немає, бо в одній з квартир ніхто не мешкає вже 20 років, а отже не сплачує рахунки. Вони говорять, що нету доступу от в квартиру, от організуйте доступ і все. Ну ми ж це прекрасно розуміємо, що це із-за боргів. Ті квартири борги погасили, а тут не можуть знайти хазяїв. У Дніпродзержинськ газі наполягають на своєму. Це не відключення за борги. Комунальники, заявляючи про витік газу, твердять, що рятують людей від аварії. Вони обіцяють за потреби чекати на рішення суду про примусове входження до порожньої квартири. На це може піти півроку. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, Факти ICTV.